Плем'я «Незламна», «Поводир» – за цими стрічками впізнають український кінопродукт у світі. За 2 роки вітчизняне кіно зробило прорив, створивши багато нових фільмів. Чи продовжить кінематографія розвиватись такими ж темпами, залежить від фінансування. Вітчизняні режисери очікують щонайменше 165 мільйонів гривень на розвиток фільмографії. Адже цей рік починали із 64 мільйонами. Наприкінці вересня отримали плюс 100. Для порівняння, бюджет останньої частини американського «Хоббіта» складає 220 мільйонів доларів. Ну, к сожалению, фінансування на дуже низькому рівні і поки реально нічого не відбувається. Попри брак коштів, цьогоріч у кінопрокаті з'явилося 19 українських стрічок. До кінця року їхня кількість може збільшитись до 23. Із них менше 10 – повнометражні. У Держкіно планують тримати планку і в 2016-му. Запускають зйомки 10 повнометражних ігрових стрічок і ще 30 короткого метра. Якщо ви вважаєте, що запуск більше 10 повнометражних фільмів – це дуже мало, то для України це дуже багато. На сьогоднішній день, виходячи з економічної ситуації і виходячи з того, що ми насправді фактично не мали можливість це зробити раніше. Один із повнометражних фільмів, який має вийти у наступному році – «Люксембург» Мирослава Слабошпицького. Минулого року режисер-постановник отримав гран-прі «Тижня критики» на Каннському кінофестивалі за фільм «Плем'я». Після успіху «Племені» ми не маємо шансу зробити, скажімо так, посередній фільм, ми знову маємо зробити геніальний фільм. Стрічку про життя у Чорнобильській зоні мають презентувати у 2016-му. Підготовка до зйомок почалася ще з початку року. Вже були якісь локальні зйомки, якісь там фото, велика якась кількість пророблена роботи, якісь там задні консультанти, ще щось, але ми практично до останнього часу, ми не були певні, що вся ця історія, вона в останній момент за... І, на жаль, ми знаємо багато таких негативних прикладів, ну, в усякому разі, коли в останній момент, коли історія доходить до України, вся вибудована ця чудова піраміда, вона сипеться. Попри непевний початок, кошти таки знайшли. Державне агентство України з питань кіно підписало контракт із авторами. Виділили 10 мільйонів гривень на зйомки. Останній подібний контракт підписували наприкінці 2013-го. Звісно, впечатляє, коли ви говорите про те, що Україна – країна, яка знаходиться в війні, яка знаходиться в кризі, все-таки має можливість підтримувати фільми. Гроші, які виділяє Україна, покривають майже половину витрат. Загальний бюджет фільму – 1 100 000 євро. Другу частину дають європейські країни – Норвегія, Франція та Німеччина. Фінансують стрічку із спеціальних фондів для підтримки кіно в країнах із проблемним доступом до коштів. Там дивитися нас на Каннському фестивалі, 90-95% фільмів – це совместні копродукції європейських країн, фільми, які сьогодні путешествують і представлені на різних фестивалях і мають успіх. Окрім фінансування, країни також допомагатимуть із просуванням фільму, представленням його на фестивалях та дистрибуцією. Однак цей фільм чи не єдиний в Україні із такою потужною підтримкою, як зі сторони нашої, так і з боку інших держав. Коштів, які закладені у бюджет на кіноіндустрію, не вистачає на всіх. Багато молодих режисерів виїжджають за кордон. ПІСФ – Польський інститут штуки фільмової. Спонсирует до 50% бюджета. То есть, если у нас есть бюджет 2 миллиона, то 1 миллион, ну, в принципе, это максимум, который готов выделить ПИС, мы можем взять у государства. Еще какие-то по 20% могут дать нам какие-то, не знаю, начиная от прокатчика, заканчивая какими-то телеканалами. У Комітеті Верховної Ради з питань культури шукають вихід. Пропонують фінансувати кіноіндустрію через азартні клуби. Було пропозиція про те, щоб все-таки парламент винести закон об азартних іграх.
И учитывая, что азартные игры – это вредный вид деятельности, и на по аналогии то, что есть в Европе, чтобы доходы от азартных игр шли на, наоборот, благотворительные цели, в том числе на кино. Чи легалізовувати гральний бізнес в парламенті ще не визначились. Та нардепи мають розглянути ще один законопроект щодо підтримки кіноіндустрії. У ньому зібрали стимули для вітчизняних режисерів на створення стрічок. Це в тому числі певні податкові пільги, але основні – це стимули для кіновиробників, в тому числі у вигляді субсидій, які знімають кіно на території України, використовують виробничі ресурси і, очевидно, в певному сенсі проходять культурний так званий тест. Такі тести – світова практика. Вони дають загальну оцінку фільму. Так, в Польщі і в Чехії ті, хто отримують високий бал за них, мають змогу повернути частину грошей, витрачених на зйомки. Відповідний законопроект доопрацьовують. Коли його виставлять на голосування, поки невідомо. Та режисери налаштовані позитивно. Сподіваються, що документ розглянуть і ухвалять найближчим часом.